Бути чи не бути вибором 21 липня. Конституційний суд взявся розглядати звернення депутатів. Низка обранців стверджує, президент керувався не законом, а так званим запитом суспільства. Мають на це і докази. Сьогодні їх передали в КСУ. Тим часом політичні експерти оцінили шанси на скасування виборів та назвали альтернативні дати, якщо указ Володимира Зеленського таки скасують. Наталя Заморська продовжує цикл «Україна обирає Раду». Цілий стос, майже 300 сторінок. Представники Народного фронту до Конституційного суду несуть докази неконституційності розпуску Ради. Це і стенограми засідань, і заяви про формування парламентської більшості та вихід із неї. Кажуть, коаліція цілком законно проіснувала до 17 травня цього року. На формування нової був іще місяць, та часу не дали. Я хочу ще раз наголосити важливу і принципову річ, що в коаліції депутатських фракцій в Верховній Раді 8-го скликання, яка складалась як з депутатських фракцій, до яких також входили позафракційні народні депутати, за весь час її існування, тобто від моменту формування в листопаді 2014 року і до фактично припинення в травні 2019 року, ніколи не було менше депутатів від конституційної більшості, тобто 226 народних депутатів. Чи конституційним був указ, суд має вирішити протягом місяця, адже вчора КСУ визнав цю справу невідкладною. Тим часом політологи роблять свої припущення, як розвиватиметься ситуація. Більше схиляють, скажімо, 60/40, що КС визнає цей указ Зеленського неконституційним. Їм потрібно дати юридичне обґрунтування, зовсім обнулити себе, показати в цій ситуації, що Конституційний суд відверто стає на бік антиконституційного рішення, їм не потрібно. Чому? Тому що, по суті, це є репутація цього суду, і це підриває довіру до всіх їхніх рішень, які будуть ухвалені в майбутньому. У Володимира Фесенка дещо інша думка. Я думаю, що більшість суддів Конституційного суду насправді зараз в величезному ступорі. Політолог переконаний, якщо указ визнають неконституційним, підуть на конфлікти з владою та громадською думкою. Тому, мовляв, найкращим у такій ситуації буде так зване Соломонове рішення. Ні нашим, ні вашим. Або і вашим, і нашим. Сказати, що да, не зовсім коректний указ в деяких моментах, але і сам факт ситуації з парламентською коаліцією у Верховній Раді теж був неконституційним. Що у нас коаліція не існує 16-го року. Таке рішення означатиме, що вибори таки відбудуться 21 липня. У Центрвиборчкомі ж до них уже наповну готуються. Проводять тендери, розподіляють кошти. Однак через правову колізію не всі члени ЦВК погоджуються брати на себе таку відповідальність. Оскільки до цього часу не вирішено основне питання щодо конституційності підстав початку виборчого процесу позачергових виборів, я вважаю безпідставним і безвідповідальним розподіляти кошти в таких великих розмірах. Але якщо виборів таки не скасують, є ризик не встигнути технічно підготуватися. Зокрема, надрукувати необхідну кількість бюлетенів. Політологи кажуть, якщо загроза і залишиться реальною, президент може внести зміни в свій указ і відтермінувати перегони. Та якого б числа вони не відбулися, якщо пройдуть таки влітку, явка буде нижчою, ніж зазвичай, прогнозують експерти. Студенти роз'їдуться по домівках, а багато офісних працівників – по відпустках. Наталя Заморська, Костянтин Слюсар. Сьогодні канал «Україна».